Тишу може передати тільки живопис, говорив французький художник Гюстав Моро. Івано-франківці в затишній залі побачили виставку з теплою назвою «Привітання літа». Творці картин – запорізькі автори Анна та її батько Володимир Хомчик. Їхні роботи є у приватних колекціях і галереях Європи та Америки. Мистецтво родини Хомчиків експонувалося на персональних виставках у Будапешті, Кракові, Лісабоні. Я ходила на лекцію в «Бастіон». І виникла така ідея показати картини, котрі я збирала років 15. У мене був такий скрутний час і захотілося краси. І я зустрілася з жінкою художника, і перше, що я колись купила в неї, це оцей воробочок. Це було 15 років тому. Це Аніна робота перша. Художників на виставці не було. Нині Анна проживає і працює у Львові. Вона – учасниця міжнародного об'єднання «Мистецтво без кордонів». Батько з різних обставин теж не був на презентації. Більшість їхніх картин – це живописні натюрморти. Колекціонер Ірина Шевченко розбавила їх різними пейзажами та живописними етюдами. Мені дуже сподобалася серія про дівчат. Зокрема, ця картина змальована з фото, і решта. Вони справді нагадують фото, навіть ці двоє малюків в траві. Кольори чудові. «Привітання літа» виконане здебільшого олійними фарбами і майстерним поєднанням кольорів. І не дивно, адже Анна закінчила два художні заклади. Також різних технік та прийомів живопису її навчив батько. Виставка тішитиме любителів мистецтва протягом двох наступних тижнів. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.